хочу вас запевнити, що коли нас бачать, то нас не забувають більше ніколи. І краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Ей, кіпасо, кіпасо! Це, походу, мексиканська якась чи щось А таке. бонжурно це... Бонжорно. Бонжурно, це цукерки такі бонжур. Ну, трошки мене пам'ять, знаєте, як в ковра. Просто це буде цитата найкраща. Алло? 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 Да, це підписчики інстаграму. Алло? Алло? Всі причому на зв'язку. Алло? Алло? Ого, ну то підписуйтеся на Калуш, коротше, чи що? Алло? Не работает. Всім привіт! Це спеціальний проєкт до нацвідбору 2022 WhatsApp Eurovision. І сьогодні з нами... Калуш! Так, отже, привіт, Ігоре. Привіт, Аню. І привіт, Килиммен. Йоу! З тобою ми вже знайомі дуже давно. Сопілки всіх видів. Я їсти хочу, взагалі-то. Є щось поїсти? Ось там якесь гітарне соло жорстке там. Фортепіано. Як- Досить давно, я Досить сказав. давно. Дуже приємно з тобою говорити, тому що в гурті Гой ти не так багато говориш, як багато граєш. Мене уб'ють. Так, камеру вирубай. Як у вас загалом справи зараз? У нас загалом все прекрасно, ми готуємо реліз. До речі, пам'ятайте, 7 число, слідкуйте за інстаграмом Калуша, як вже повторився. 7 число, реліз нової пісні. Можу акуратненько сказати, пісня буде про маму. Я знаю, що Олег її присвятив саме мамі. Так, вірно. Просто так сказав ваш менеджер. Навіщо вам національний відбір? Напевно, показати, як ми влучно, вдало можемо поєднувати фольклор із хіп-хопом. Калуш Оркестра – це новий гурт. Так, це новий гурт, і в принципі він існує не так давно, десь буквально півроку. Створили ми його в колаборації із Олегом Псюком, мною і Ваньком Клименком, якщо ви такого знаєте. І Килимменом. І Килимменом, хай буде так. Яка функція Килиммена? Килиммен – це універсальний солдат, який, так як і я, грає на всьому, танцює все, співає, грає, танцює, свистить, плаває, купається. Любе рябе, все, що захочете, Лучше. він все вміє. Килиммен? Навіть гадати на картах. Із пісні за давніми традиціями розпочиналося ворожіння в ніч з 12 на 13 грудня, після чого Килиммен приступали до гадання. Слово вам, Килиммен. Йоу, Боже, всім привіт. Килиммен. Всім привіт, задавайте будь-які питання, я на них відповім. От. Як це бути Килимменом в гурті Калуш Оркестра? Ну, та взагалі, як це бути килименом, давайте почнемо з того. Знаєте, от, я ж таким народився, і спочатку я був маленьким платочком, виріс, став килименом. От. В чому моя особливість? І взагалі-то я ще із часів Данила Галицького, от, мною ще вкривалися князі, я грів їх теплом в княжі палати і келії, от, ще прадавніх племен. І я взагалі народився між полем бавовни і льону. От, і коли мене відправили, як я взагалі познайомився з гуртом, коли мене відправили на Хмельницький завод коврів, от, одразу тоді імпортували в Івано-Франківщину. І там я знайшов нашого Аладдіна, Олега Псюка, Калуша, от, який взяв мене в гурт. Це дуже смішно. Тепер я розумію роль Килиммена, він Килиммен. просто... Він просто дуже Робить крутий класну чоловік. атмосферу. Він класний чоловік. Що думаєте про конкурентів? Чи є вони у вас на нацвідборі, чи боїтесь ви Про конкуренції? конкурентів ми не думаємо, тому що ми прийшли спокійно показати, які ми є цікаві, яку ми граємо класну музику, і який у нас дуже крутий посил. Тому немає у нас ніяких таких штук.
скандали, тому що нацвідбір цього року, на жаль, виявився таким трохи скандальним. Як ви взагалі на це реагуєте? Ми стараємося не скандалити, стараємося чесно йти по життю і нікому не бажаємо ніякого зла. Ми даємо своє тепло всім, от свого як елемент. Да. Тому, якщо що, учасники круті, але ми готові їх зігріти своєю музикою. Сердечки. Як ви ставитесь до хейту і чи є він у вас? До хейту ми ставимось позитивно, будь-який хейт – це, напевно, якась певна оцінка того, що ми робимо правильно чи неправильно. Ми, звичайно, читаємо, дивимося, але особливо, до уваги не приймаємо. Чи слідкує гурт Калуш Оркестра за головним конкурсом Євробачення? Звісно. Звісно. Я так точно. Ти то ми знаємо. Я слідкував, слідкую і буду слідкувати. Хто улюблений виконавець з Євробачення? Гурт Оторвальд. Калуш Оркестра. Чекай, а ще є такий... Як це? Зараз згадаю. Одну хвилинку. Гоа, вроді. Гоа, точно. Український гурт Гоугей. Говей. Говей. Я просто, от мені саме цікаво, як Калуш Оркестра і Гоугей ділять тебе. Ми з ними дуже сильно домовилися. Ми приходимо перед початком турового сезону, граємо в чувачі. Хто виграв, той, мене забирає. Цього разу виграли Гоей, так що Калуш, удачі вам. Нормально. Але відчую зараз в цій музиці Ігоря, як коли виходить звуки сопілки, яка йде атмосфера, і що просто починає все розцвітати навколо, і я думаю, що Європа розцвіте. Я вже думаю, що там весна почалася Там вже все, вони вже нас чекають, тому там вже Флорида скоро буде. Чого ви очікуєте від національного відбору? Від національного відбору, напевно, що очікуємо більше уваги до нас. Напевно, більше уваги. Як я вже сказав, підписуйтеся на Інстаграм, Фейсбук, Твіттер Калуша. Так, ми будемо показувати, напевно, так. Чому саме у вас така назва гурту Калуш Оркестра? Оркестра. Тому що Калуш and Orchestra – то є така, колаборація. Суть в тому, що був гурт Калуш, потім ми запропонували зробити Калуш Оркестра і став Калуш Оркестра. Був Калуш, був Оркестра і стало Калуш Оркестра. Оркестра – це ми троє, тобто це я, Ігор Діденчук, який грає на всьому, це Віталій Дужик, який теж грає на всьому, бітбоксить, на дримбі, на варгані співає, Тимофій Музичук, який грає теж на всьому, співає, танцює і взагалі дуже красивий чоловік. Оце оркестра була і був Калуш, ми це з'єднали, став Калуш Оркестра. Хотілося б додати, що Калуш Оркестра це... Оркестра. Да, я вже привчаюся, знаєте, до співзвучної європейської мови, аби подарувати кожному італійцю своє тепло у серце. І взагалі кожному жителю Європи ковра в хату. Ковра в хату. Як вам взагалі живеться в українському шоу-бізнесі? Чи не складно? Ні, нам не складно. А що в нас може бути складного? Ми робимо хорошу, якісну музику, яку всі слухають. У нас немає нічого складного. У нас все добре, спокійно. Да, доносимо етнічність до населення. Хочемо, щоб населення України укріпився, тому що не можна сказати, що він спить, цей генетичний код, аби він закріпився і став ще сильніший, адже українська нація – це наймилозвучніша, найспіваніша нація в світі. І тоді вже слава Україні. Молодець. Чий Крим? Так, наш. Калимен, Да. давай, піца чи борщ? Борщ. Піца чи вареники? Вареники. Борщ чи вареники? Вареники. Чай чи кава? Кава. Рим чи Турин? Турин. Турин чи Київ? В Турин через Київ. Окей. Україна чи Італія? Звісно, Україна, але Італія теж буде. Гоей чи Måneskin? Гоей. Питань нема. Все чітко, рівно, як має бути.
Якщо виграєте національний відбір, що перше зробите? Виграємо національний відбір, виходить. Да. Перше, що зробимо. Що ми перше зробимо? Що підпишемо документи. Підпишемо документи Спочатку. суспільні. Це точно. Да, Я не буду робити пост до того моменту, поки документи не будуть підписані. Я постираю ковра, щоб Да, щоб- нормально. Сам себе. Хімчистку. Сам себе. Ну да, сам себе. Він нравиться йому таке. От, я Він люблю в такий машинку чоловік. залізти і крутитися там. Ніби космонавт Юрій Гагарін от, летить і Леонід Каденюк. От, себе відчуваю там в правильній машинці. Так. Ігор візьме чай, пуер. Да, ми поп'ємо чаю, посидимо спокійно і відсвяткуємо, напевно, перемогу. Якщо виграємо. Чи дивитесь ви огляди єврофанів якісь на свій гурт? Так, звісно, дивимося. Нам дуже цікаво, як люди реагують, тому що в нас в Україні, можливо, вже хтось бачив, можливо, хтось не бачив, але щоб варто всі бачили і знали, які в нас є українські інструменти. Бачив просто огляди, де люди дуже реагують на якісь там «О, а що це таке заграло? О, а що це таке?» Мені здається, в цьому є якась така от глибинна штука. Потрібно, щоб люди знали, не так, як знаєте, от зараз знають там арабський треп. Типу, знають, що це от арабська музика. Щоб всі знали, що це український треп, типу, чи, допустимо, українська класна музика. Хочу вас запевнити, що коли нас бачать, то нас не забувають більше ніколи. І краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Чи вчите італійську? Чи готуєтесь до головного конкурсу, до фіналу Євробачення? Килимен кожен день вчить, кожен день Ще учить. їм макарони привчався. Їсть макарони. Він не любив, так, він любив гречку, а то зараз макарони треба. Почав сало любив, борщ їв, а це вже привчає свій організм трішки до нових макаронів, продуктів. адже це не було в моєму раціоні раніше. Там. Ciao, chiamami Tappeto. От. Плюс хочу в Італії купити деякі ниточки, щоб собі тут додати різного орнаменту ще. Плюс Італія – це країна моди. От, тому Кіломен туди залетить і покаже, що Мені Україна, здається, що Україна не відстає в цьому стилі. Ей, кіпасо, кіпасо! Це, походу, мексиканська якась чи щось А таке. бонжурно – це... Бонжорно. Бонжурно. Бонжурно – це Бонжурно. цукерки такі бонжур. Ну, трошки мене пам'ять, знаєте, як в ковра. Да. Може, то не можна, слухай, зараз опять Паш скаже, що я не дудку вкрав. Це жорстко було, перепрошую, виріжеш. Добре. Окей. Хватить же, тут бо так Все, більше, окей. ніж не дограв, хватить. Чи можете сказати 3 факти про Килимена? Ми вже питали у вас 3 факти загалом про Калуш Оркестра. Що в нас тепер 3 фольклориста в гурті. Але чи можете сказати 3 факти саме про Килимена? Тому що я думаю, це у вас така родзинка. Перший факт в тому, що в мене є брати в Турції і в Персії, але я думаю, відрізняюся від тим, що я вмію говорити. От, читати реп і танцювати. От, це такий перший факт. Другий факт – це те, що я шукаю собі килименшу, от, свою половинку, тому що вже кілька десятків століть я живу на цій планеті. Спочатку висів на стіні, тепер Калуш мене забрав до себе. От, і хочеться якось вже будувати своє життя подружнє. От, тому, надіюсь, можливо, з Італії якусь співучу килименшу знайду. Килим-вуменшу. Килим-вуменшу, дякую за. Просто я раніше, крім себе, ще нікого такого не зустрічав, от, тому мені важко от, дати характеристику іншій частинці от, килима. І третє, цікавий факт про Килимена – це те, що Килимен може робити все, от, що захоче гурт і лідер гурту. От, тобто це різностороння особистість, от, яка в себе вібрала яка вібрала себе пам'ять кількох століть, от, і зараз це все робить на сучасність в українському стилі, але сучасним звуком. Отже, якщо ви хочете стати килим-вуменшою, то знімайте той ковьор зі своєї стіни, шийте костюм і приходьте до Килимена. На кастинг. Оголошуємо кастинг. Yeah.
бачите, не привикши. П'ятки на землю. Раз, два, три. Ну і моє останнє запитання. Яка ваша улюблена пісня з Євробачення? Це вже пісня. Це вже пісня. Я подумаю, давай. Шум. Шум? В мене скини, напевно, тоді що ж. Ну, ладно. Ну, вони класні, серйозно. Ну, я пам'ятаю, що ви з ними подружилися. Ну, в теніс вони грати не вміють, до речі. Я це всім кажу. Ми їх в теніс виграли з хлопцями. Хоч десь ми виграли. перестань. Ще буде час і на це. Хотілося б додати про трек, тому що ми не досить розгорнуто про нього сказали. Хотілося б відкрити. Давай. За навісу трек буде називатися «Стефанія». Це ім'я мами лідера гурту Олега Псюка. Трек буде присвячений особисто його мамі, і вона його почує вже в фіналі національного відбору. І ми надіємося, що вона його почує і другий раз, в фіналі і третій раз. Тобто в фіналі і в фіналі. Всюди почує. Євробачення в Італії. Це, думаю, буде найкращий подарунок для його мами від нього на довгі-довгі роки. І також я хочу сказати, що кожна особистість, кожна людина нашої планети може цей трек присвятити і включити своїй мамі. Навіть я включу і своїй мамі, яка мене гладить, вибиває, стирає, пилисосить, замітає, вибиває пилюку і таки я приходжу до вас вже. Шкіра в мене нормальна така вже. Приємно. Всім дівчатам подобається, до речі. Так. Килим мама в тебе ще є. Звісно, і килим тато є. Всі є. Килим дідушка, бабуся, килим дідуся. Будемо відпускати хлопців в тур, приносити людям радість, співайте свої пісні. І дякуємо, що були з нами. Це було WhatsApp Eurovision, спеціальний проєкт до нацвідбору 2022. І з нами сьогодні був 2022, правильно все. І з нами сьогодні був гурт Калош!